Богдане, привіт. Це я. Твій мертвий чоловік. Чомусь цього телефону? Та так вийшло. Доля. Вона жінка, от і розважилася. Скажи, кохана, а я давно помер? А, 3 роки тому. А від чого, дозволь поцікавитись? Від байдужості. Скажи, кохана, а може в мене і могилка є? Ха-ха-ха, могилки немає, вона в тебе в душі. Душа, доля, обидві жінки, от обидві і розважилися. Та ні, це так про своє. Скажи, кохана, ти справді любиш лікар? І ти справді закусиш його ананасом? Я так і думав. Та я знаю твої звички краще, ніж ти сама, а ти кажеш, що я помер від байдужості. Ні, кохана. Я ще живий.